померші проживали на в селі під Виноградів на даній вулиці, яка називається вулиця Ордовецька. Сьогодні відбувався похорон у нашій православній общині, у церкві. Вчора була поминальна панахида. То двоюрідного брата годовщина була, всі псалтири. Та ми все в місті ходимо. Ось ми вийшли всі в місті. Просто я повернула на вулицю співака, а вони пішли прямо. І через 15 минут я дійшла до мене. Вже ми дзвонять, сталася така біда. Ви знали, добре загибли, так? Добре, мене звідали нараз, ось ковто. Ще не звідали, це священник був із нами на псалтирі. Дуже небезпечно, дуже. Кілька разів ми йдемо, бо дуже летять машини. 8 років назад так само майже в цьому місці на виїзді з села під Виноградів також було наїзд. Но в тому випадку, правда, були вони велосипедисти, двоє зразу. Чоловік був з нашого села, а жінка з Олешника. А там в центрі села, де в нас є перекрьосток, там уже неодноразово були такі випадки, що люди помирали. Одинокі, але все рівно помирали люди. І ми дуже просили облавтодор і обласне управління ГАІ, щоб все-таки ограничительні скорості в нас цілі поставили і зробили пішохідні переходи на початку села, тому що тут багато, дуже багато аварій. Неодноразово ми зверталися у дорожні інстанції, але поки що ніякої реакції не було. Елементарно поставити знаки обмеження швидкості, пішохідні переходи.